Сайє, сайє, райє, вітайє, Боже великий, промисли святий, твої грізні очі зрять з висоти небес, твоя мудрість пронизує часи і світи. Ми приносимо тобі свої молитви й подяку. Навчи нас, вдихни в наш разум силу і мудрість. Сайє, сайє, райє, вітайє, сайє, сайє, райє, вітайє, сайє, сайє, райє, вітайє, сайє, сайє, райє, вітайє. Раває, сайє, вітає. Промисли, великий творець, ти, чиї руки піднесли наші душі з тліну, ти, чия іскра дала нам вогонь разуму. Ми возвеличуємо твою доблесть і мудрість, кличемо тебе, промисли всіх держав. Ти, чия кров текла в жилах перших людей, ти, чия сила надихає нас на подвиги. Ми приносимо тобі свої молитви і пісні. Навчи нас, вдихни в наш разум силу і мудрість. Промисли, вічний вогонь. Твоя жертва наповнює світлом наші душі. Твій дар – знання і творча звитяга. Ми возвеличуємо твою вічну жертву. Кличемо тебе, промисли всіх жерців. Ти, чиї очі зрять на нас з висоти зірок, твоя мудрість пронизує часи і світи. Ми приносимо тобі свої молитви й подяку. Навчи нас, вдихни в наш разум силу і мудрість. Раває, сайє, вітає. Раває, сайє, вітає. Раває, сайє, вітає. Раває, сайє, вітає. Святовидше сай вийтай, слався славний род рай, слався князь святий промисл, Махаксенес, бог князів. Святовидше сай вийтай, слався славний род рай, слався князю святий, промисле всемудрий, бог жерців. Розпалю полум'я, поб'ю уховата, поб'ю уховата, посічуй хаваха, посічуй хаваха, проклянуть четмаха, проклянуть четмаха, подавлю загнила і тліну джерело. Повалений будь тлін і мати його лінь, повалений будь тлін, отець його гріх, повалений будь тлін і син його гній. Сіяй же, промисле, сворожий ти син, сіяй же, промисле, сворожий ти син, сіяй же, промисле, сворожий ти син. Дай знання, як подолати всякий гріх. Райє, вітає, промисле, ксайє, райє, вітає, промисле, ксайє, райє, вітає, промисле, ксайє. Райє, вітає, промисле, ксайє, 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 райє, вітає, промисле, ксайє.